Тучин – початок 19 століття. У часи неписьменних селян та малоосвічених міщан тут працює парафіяльне однокласне училище. Через 100 років діятиме вже два навчальних заклади, а у 1913-му побудують ось це приміщення Червоної школи. Містечко на Волині славилося як освітній та культурний центр. Під час Другої світової війни українці Тучина навчатимуть дітей любити і шанувати батьківщину під боком у німців. Ту школу швидко закриють. Однак вже після закінчення війни у звичайному селі працюватимуть випускники престижних вишів. У сучасному поселенні можна одразу розгледіти поважне і багате минуле. Річка Горинь, пагорби, схили, давня церква і напівзруйнований костел свідчать про строкату історію колишнього містечка на Волині. Одним із найцікавіших періодів стало 19 століття і перша половина 20-го. Тоді Тучин був поліетнічним містечком. Основна частина були українці, але значну частину населяли поляки, німці, декілька башкирів було на території. І, близько до українського населення було єврейське населення. Це практично було єврейське містечко. Напередодні розподілів Речі Посполитої в Тучині діють церкви, костел, синагога. Всі національності та адепти різних релігій живуть у злагоді та мирі. Матеріально заможні допомагають громадянам та окремим жителям містечка. Один чоловік знайшов золотий браслет на їхній території. І він віддав цей браслет для поміщиків. За це чоловік отримав хуру дров. Це я знаю із розповідей моєї мами. Історія Тучина змінюється після перерозподілів Речі Посполитої наприкінці 18 століття, внаслідок яких він стає частиною Волинської губернії Російської імперії. Починається новий період у житті містечка. Дивно, але як свідчить документ 1803-го, тобто буквально через декілька років після приєднання до Росії, у Тучині діє училище. Звичайно, царська влада активно пропагує православ'я, однак чому Тучин і чому так швидко? На Волині до початку 19 століття не залишилося православних церков. Зокрема, архітектурні пам'ятки попереднього віку – це храми Української греко-католицької церкви, які споруджувалися за рахунок громади та підтримки місцевих меценатів. Тому у більшості випадків дерев'яні і вирізняються скромністю. Російська влада нав'язувала українцям православ'я, тому фінансувала і підтримувала з державної казни будівництво кам'яних церков, соборів і створення училищ. Можливо, Тучин, що мав тоді дві греко-католицькі церкви, представляв особливий інтерес, тому і з'явилося училище одразу після приєднання. У книжці, так називається книжка, пам'ятна книжка дирекції народних училищ Волинської губернії, за 1912 рік ми знаходимо запис, що в містечку Тучин з 1803 року працює церковно-парафіяльна школа. Дивно, 1803 рік, коли по населених пунктах населення було безграмотним, у Тучині вже розвивається освіта. Записано, вчителем працює Сагайдаковський, школа на державному утриманні, 130 карбованців на рік, навчається 10 хлопчиків і 10 дівчаток. Перші тучинські учні навчаються у приватних будинках, адже спеціального приміщення не було. Пізніше царська влада прийме положення про школи, яке дозволить відкривати навчальні заклади як громадським організаціям, так і приватним особам. У Тучині побудують перше типове приміщення. Діти вивчатимуть закон Божий, лічбу, азбуку, читатимуть церковні книги. Хлопчики і дівчатка навчатимуться безкоштовно. Як свідчать документи, у 1913 році в містечку діятимуть два навчальних заклади – церковна приходська школа та міністерське училище. Побудують друге приміщення, але через Першу світову війну учні навчатимуться там пізніше. Нині колишня так звана «Червона школа» є частиною сучасної будівлі.
Тучин славиться цікавими переказами, легендами і домислами. Подейкують про щасливих селян, які спорудили пам'ятник цареві одразу після відміни кріпосного права, незважаючи на те, що російський правитель жодного разу не відвідував містечко. Старожили також згадують про підземні ходи, що вели до інших населених пунктів. Описують, як на березі широкої колись горині паничі влаштовували купання, а селяни підглядали за розвагами з парку. Люди дуже стішилися, наші ж українці, вони такі довірливі, доброзичливі, то вони так раділи і кажуть, що тут таке свято було в селі. І от вирішили побудувати цареві пам'ятник. І це мені розповів покійний вчитель Яків Іванович, вчитель української мови і літератури Яків Іванович Тивунчук. Містечко дуже страждає під час Першої світової війни. Зупиняються виробництва, згортається торгівля, чоловіків забирають на фронт, а решта населення опиняється на межі виживання. У липні 1915 року від холери у Тучині помирають десятки жителів. Проте вже через декілька років Тучин постане як успішний бізнес-центр. У відомостях, чим займалось населення Тучина у 1923 році, є дуже багато прізвищ євреїв, німців, які тримали ткацькі фабрики, які тримали багато магазинів, які займалися ремеслом, що пов'язане із побутом. Перукарські були послуги. На той час у Тучині було 3 зубних лікаря. З цегли зруйнованого палацу добудовують приміщення червоної школи. Багато тучинців з неї також побудували собі житло. Освіта у міжвоєнний польський період розвивається і надалі, але активніше пропагується національна думка. Пізніше це дасть свої плоди, особливо під час підпільної боротьби українців. Була хата-читальня просвіти, куди сходилися люди, зносили книги, ці книги читали, і саме головне був самодіяльний театр при читальні. Ставили на заросту долю Тараса Шевченка, ставили народні думи, театр. Поляки боялися, щоб не було там якогось революційних закликів, ще чогось. То обов'язково перед тим, як поставити виставу, і під час вистави представник польської влади мусив мати текст, і на сцені грали, він слідкував. Разом з тим, польська політика не надто обмежує діяльності просвітницьких читалень та пропагування української літератури. Росте нове покоління національно свідомих патріотів. Ось як потім згадуватиме цей час уродженець Тучина, курінний української повстанської армії Степан Трохимчук, псевдонедоля. Ці такі переконання, націоналістичні, можна сказати, в нього почали формуватися саме в польську добу. І це незважаючи на те, що він служив в польській армії і з початком Другої світової війни був призваний на фронт саме в польську армію. Коли відбувся атентат на міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Піратського, то він дуже уважно слідкував за судовим процесом над учасниками цього атентату і саме тоді почав цікавитися такою націоналістичною літературою. Радянська влада вплине на добробут і спокій у селі, однак не змінить переконання тучинських патріотів. Комуністи пропагуватимуть партійну ідеологію через освіту, яка матиме певні проблеми. В 39-му і в 40-му році прийшла радянська влада. І коли масово почали діти залучатися до школи, цього приміщення було мало. Тому класи робили в приватних будинках, в залишених якихось приміщеннях відремонтованих, а коли вже Тучин не став районним центром, то приміщення залишилися там суду, міліції, там ще якихось, то туди поселяли класи. 13 приміщень було. Друга світова війна стане лакмусовим папірцем для тучинців, що продемонструє справжнє лихо всіх українців. По обидва боки авторитарні режими і жага до незалежності розділить українців на тих, кого мобілізують до Червоної армії, тих, хто піде у ліс до повстанців, і тих, хто залишиться віч-навіч з нацистами. Українці, що розуміли всю жорстокість сталінського режиму, спочатку привітно зустрічають німців. Зверніть увагу, наскільки майстерно тучинці використали фашистів для власних потреб. Нехай і ненадовго. Попросили
давайте відкрите нам школу «Уроки війни». Німці погодились, беріть, відкривайте. А по чому будете вчитися? По підручниках радянських. Ага, тоді портрети Сталіна заберіть. Де згадується там Червона армія, комуністична партія, заберіть. Позамальовували про це, вчиться. І почали вчитися. Патріоти, українські патріоти, ті, які мали зв'язок з підпіллям, підшуковували людей, щоб, будь ласка, вчить наших діток. Багатьох дітей не пускали. Але хто був сміливіший, з батьків пустили. Рік повчилися. Німці зрозуміли, не тому вчать. Донині старожили пам'ятають німецьку окупацію як час, що гуртував українців проти ворогів. Учасники ОУН, повстанці, свідомі громадяни та інші люди робили все можливе, аби захистити життя односельчан. Народні месники спалили міст, оцей, що їхати на Рівне. Народні месники пустили в повітря будинок, де знаходився канцелярія Ляндвірта. А чому? Тому що там були складені списки на українських хлопців і дівчат, яких, і взагалі на українських людей, яких треба було відправляти в Німеччину. І все це теж полетіло в повітря. Тучин прославився як один із активних центрів діяльності підпільників. Зокрема, Курінний Недоля спочатку активно боровся з німцями, а потім з радянською владою. Його засудять до страти і публічно виконають вирок у районі сучасної театральної площі Рівного. У Тучині також народився Феді Росипчук. Він був комендантом Служби безпеки ОУН Тучинського району, звісно ж. І його судили в Тучині. Ну, страта була така моторошна, як розповідають старожили, що коли він вигукнув «Слава Україні», то кат зреагував миттєво і вдарив його в обличчя. І фактично слово «Україні» вийшло недомовленим. Десь так «ук», от так, фрагмент слова. І, ну, тоді машина від'їхала і тіло загойдалося. Тучин, як і вся Україна, довго не міг оговтатись після Другої світової війни. Звертаю увагу те, наскільки успішно укомплектовувався вчительський штат місцевої школи. Працювала ціла плеяда вчителів, прекрасних педагогів, які б отримали освіту в закордонних вузах в Європі. Хто в Празі, хто в Парижі, хто в Варшаві, до речі, мій батько. А також вчителі, які закінчили Петербурзький університет. Село з 200-літнім освітянським минулим має надзвичайно 500-літню історію, обрамлену двома дерев'яними церквами, костелом і неперевершеним парком на Підвищенні. Однак це тема іншої розмови.